Автор найкрасивішого голу попереднього 14-го туру. Давайте подивимося, хто в нас лідерах. Зауважу, що ще буквально вчора на лідируючій позиції був Володимир Костевич. І буквально за один день Дьомар Сім Бокані набрав шалену кількість голосів і опинився в лідерах. Ну, безперечно, що дуже красивий гол забив нападник київського «Динамо». Давайте зараз і подивимося. Я можу сказати, що цей гол абсолютно вишуканий. Подивіться, як красиво п'яточкою переправив нападник київського «Динамо» у сітку воріт цей м'яч. Мені гол, кстати, більше подобається. Не знаю, здесь вообще, в принципе, вся комбинация очень просто красивая. А, ну хіба що за комбинацию? Просто Куставич. Передача во фланг. Да. Вот, да. Прострел, здорово. Ну и нестандартно сыграл тоже. А такі, да. не каждый тур забивает такие мячи. Ну от, якщо чесно, да, от багато голів було красивих у нашому рейтингу. Ну, подібного от я не пам'ятаю.